Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталя Вілаш. На старт. ЦВК оголосили, що виборча кампанія почнеться завтра. Що може завадити голосуванню? Країна у смартфоні. Президент Зеленський оголосив про запуск нового проєкту. Про що йдеться? Таємнича загибель. На Львівщині ліфт убив двох людей. Чому дізнатися, як це сталося, майже неможливо. Недоторканний. У Черкасах мажор безкарно спускає бійцівських собак на тварин і людей. Хто покриває ці розваги? Завтра, 24 травня, стартує парламентська виборча кампанія. Про це заявила голова Центрвиборчкому Тетяна Сліпачук. Сьогодні указ президента про розпуск парламенту і призначення позачергових виборів, датований 21 травня, опублікували в офіційних виданнях. Але без змін до законодавства, зокрема про державні закупівлі, ЦВК не встигне провести тендер і надрукувати виборчі бюлетені і інші необхідні для підрахунку голосів бланки. Двох місяців не вистачить. Так пояснила Тетяна Сліпачук. Адже терміни проведення держзакупівель за законом перевищують час, відведений на виборчий процес. Центральна виборча комісія запевняє, що вона готова і здатна здійснювати встановлені законом функції щодо проведення позачергових виборів депутатів 21 липня 2019 року. Відповідно до діючого українського законодавства немає підстав для того, щоб зупинити підготовку проведення виборів. Виборчий процес є невідворотним. Представники фракції «Народний фронт» підписали подання до Конституційного суду, щоб там визначили, чи відповідає указ Володимира Зеленського про розпуск Верховної Ради та призначення позачергових виборів основному закону України. «Народний фронт» закликав нардепів підтримати цю ініціативу. Про те, яку саме статтю Конституції порушив президент, у заяві не йдеться. А от у Верховному суді вже зареєстрували справу про визнання протиправним та нечинним указу президента за заявою поки що невідомо. Фізичної особи. Держава у смартфоні. Президент Зеленський представив свою концепцію взаємодії громадян із чиновниками за допомогою гаджетів. Він узяв участь у міжнародному IT-форумі. Про що говорив? Про це розкаже Даніїл Снісар. Стартапи, новітні технології та бізнес у мережі. Щороку айтішники з усього світу зустрічаються у Києві. Діляться власним досвідом у реалізації успішних проєктів. Цьогоріч в МВЦ тисячі людей. Організатори кажуть, на айфорумі рекордна кількість учасників. Однозначно, це більше 13 тисяч чоловік. Ми вполне себе можемо отримати 15 тисяч по ітогу цього року. У нас 6 потоків, різні теми, огромне кількість докладчиків. Із різних стран. Більше сотні спікерів, ажіотаж на вході до зони «Майбутнє». У цій залі ледве вмістилися охочі послухати головного спікера – президента України. Сьогодні Володимир Зеленський говорив про інновації, про те, як чиновники мають застосовувати новітні технології. Чиновники, політики і інновації – це абсолютно два різних міра. Это просто какая-то катастрофа, и в основном, и вообще ощущение, что мы живем на разных планетах. Люди с инновациями и, в общем, политики. И я вам правду скажу, что, как правило, чиновники используют четыре слова. Инновация, диджитализация, ну кто может произнести, конечно, это слово. Вот, гиперлуп и Илон Маск. И после этих четырех слов они, как правило, говорят, вот мы все сказали, и надо что-то менять. И вот, и вы знаете, я вам честно скажу, как, просто как человек, как, даже не как президент, просто как человек. Вы знаете, я лично один ничего не могу поменять. В плане инновации, в плане диджитализации мы только можем это сделать вместе. Як осучаснити українську економіку та життя людей, гарант пояснює на прикладах. Рецепт Зеленського – заміна галузей, що занепадають альтернативними варіантами. Да, ребят, у нас много проблем. Это правда. Много факапов. Но отсутствие электросетей, вот вам пример, может привести, правительство реально может шагать в сторону возобновляемой энергетики. Отсутствие банковской инфраструктуры, реально то, что у нас происходит, можно идти к цифровому банкингу. Отсутствие транспортной, увы, логистики, надо идти к дронам. Что нам мешает?
На думку президента, у майбутньому керувати державою має кожен українець за допомогою смартфона. Комунікація з чиновниками через інтернет. Голосування в онлайн-режимі. Володимир Зеленський обіцяє розпочати глобальний проєкт «Ліфт». Пора це зробити. И внедрение 4 уровней. Информация о государстве. Первый уровень – коммуникация с государством. Это второй уровень – транзакции с государством. Третий уровень – вовлечение в управление государством. Это, правда, очень важный этап. Поэтому я, правда, мечтаю о нашей стране в смартфоне. И чтобы мы были первыми в мире. Виступ гаранта тривав 20 хвилин. Вийшов із зали в оточенні охорони під бурхливі оплески глядачів. Спілкуватися з журналістами президент не став. Даніл Снісар, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер». На цьому ж форумі президент повідомив, що переговорів із Росією не буде. Пізніше, під час зустрічі із громадськими активістами в АП, він пояснив, що проведення референдуму про мирні перемовини із країною-агресором немає законодавчої ініціативи. І це спосіб з'ясувати думку суспільства. За словами Зеленського, він прагне відкритості в обговоренні важливих для країни питань і не хоче ухвалювати рішення за зачиненими дверима, як це робилося раніше. Якби вибори до Верховної Ради відбувалися найближчої неділі, 5-відсотковий бар'єр подолали б 4 партії. Про це свідчать результати ролінгового дослідження, проведеного Центром соціальний моніторинг і Українським інститутом соцдосліджень імені Олександра Яременка. Партія «Слуга народу» Володимира Зеленського набирає майже 40% голосів. За нею йде опозиційна платформа «За життя». Політсилу Юрія Бойка, Володимира Рабіновича та Віктора Медведчука підтримують понад 11%. Блок Петра Порошенка «Солідарність» отримує майже 10% голосів виборців. І замикає прохідну четвірку Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Юлії Тимошенко. Воно має 9,6% голосів виборців. Одразу після перезавантаження парламенту мають відбутися дострокові вибори до місцевих рад. На цьому наполягає нардеп Сергій Каплін. Відповідну постанову він вже підготував, щоб у будь-який момент внести її до профільного комітету. Зараз проведемо дочасні парламентські вибори. І буде абсолютно нова, прогресивна, продуктивна і ефективна коаліція. Але політики на місцях, у місті Києві, у місті Полтава, в Запоріжжі, в Дніпрі, думають, що вони пересидять, перефарбуються і знову повернуться до своїх місцевих державних корит. Ми цього не дозволимо зробити. І відразу після парламентської кампанії ми ініціюємо і проведемо дочасні місцеві вибори. Поправимо закон, зробимо так, щоб прості українці могли відкликати депутатів місцевих рад, ну і головне, оберемо туди абсолютно нових інших людей. На Донбасі сьогодні 6 обстрілів. Бойовики активно використовували міномети важких калібрів, а також протитанкові ракетні комплекси, гранатомети та стрілецьку зброю. Найгарячіша точка на передовій – це селище Золоте-4 на Луганщині. Саме там противник бив із забороненої зброї. На Донеччині ворог відкривав вогонь по українських позиціях поблизу Пісків, Миколаївки, Старогнатівки та Чермалика. Втрат серед наших бійців немає. Кадрові зміни пообіцяв новопризначений начальник Генштабу Руслан Хомчак на своєму першому брифінгу. Він заявив, що сьогодні заслухає командувачів та їхніх заступників, після чого ухвалить відповідні рішення. Зі свого боку, президент Зеленський висловив сподівання, що Хомчак осучаснить армію і запровадить західні стандарти замість пострадянських. Жодного кадрового рішення не буде прийнято емоційно чи в підходах тих, що той мені подобається чи ні. Жодних особистих ніяких стосунків, тільки оцінка результату діяльності, результату стану справ на тій ділянці відповідальності, за які вони відповідають, і після того прийняття рішення. Затягувань в прийнятті кадрових рішень не буде. Гра престолів військової прокуратури. Її очільник Анатолій Матіос відзвітував про роботу за допомогою відео з Дейенерис Таргаріен. Ролик він опублікував на своїй сторінці у Фейсбуці. У ньому персонаж із серіалу «Гра престолів» виголошує промову перед військовими прокурорами і відзначає їхню роль у роботі ГПУ. Мовляв, вони завершили розслідування більшості справ Генпрокуратури, довели понад 1000 фактів корупції та державну зраду екс-президента Януковича.
У Запоріжжі кілька десятків атошників так і не отримали обіцяні земельні ділянки. Коли прийшли оформлювати документи, виявилося, що у цих гектарів вже є власник. Як таке могло статися, розбирався Сергій Бордюжа. Тут знаходяться наші участки сімей погибших, ті, що були виділені ще в маї місяця минулого року. Микола Говоруха показує, де планував звести будинок, де молодшого сина, старший Олександр Говоруха, загинув у 2015-му під Дебальцевим. Його ім'ям названа одна з вулиць міста, а в мерії серед багатьох інших є і його портрет. Усі ці роки родина загиблого героя чекала на обіцяну ділянку. Отримали на околиці Запоріжжя. Тут черта міста, вот, добиратися добре, транспортна розв'язка нормальна. Та тішилися недовго, коли ж почали оформлювати право власності на землю, були приголомшені. У цього поля є власник. Відкриваємо кадастрову карту, да, дійсно, оказується, все, що ніж дороги, 4 квартали, 91 ділянка, вона знаходиться на приватній власності. Тут паї по 3,5, по 4 гектара, ну, ну, ми бачимо, що тут пшениця росте, люди обробляють. У Держгеокадастрі кажуть, їхньої вини в тому немає. На сайт Держгеокадастру, публічну кадастрову карту, є інформація про ці земельні ділянки, що вони там фактично є і перебувають в приватній власності. У мерії ж пояснюють, земля належить місту і коли її виділяли, була вільна. Як доказ показують документи кількарічної давнини. Ми бачимо, що ці земельні ділянки, вони чисті. Вони вільні, жодних земельних відведень тут немає. Тож і ухвалили рішення роздати землю учасникам АТО. На містобудівній раді був присутній представник Держгеокадастру. Жодних зауважень, заперечень або протестів заявлено не було. А вже зараз, кажуть чиновники на сайті того ж Держгеокадастру, вони і справді бачать, земля розпайована. Як це могло статися, не розуміють. Пояснення ми отримали в прокуратурі. Виявляється, землю, яка належить місту, незаконно передали у приватну власність керівники сусіднього Вільнянського району. Вони вчинили розтрату земель, передавши 32,5 гектари фізичній особі, хоча ці землі належали Запорізькій територіальній громаді. На час розслідування прокуратура наклала арешт на землю, та чи зможуть на неї претендувати ті, хто захищав Україну на Сході, наразі невідомо. Це вирішуватиме суд. А поки що чиновники намагаються порозумітися з ветеранами АТО. Кажуть, шукатимуть компроміс, пропонуючи інші ділянки землі. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Колишнього мера Тирасполя вбили на Одещині. Тіло Андрія Безбабченка правоохоронці виявили у покинутій будівлі у селі Вапнярка Лиманського району. У чоловіка були зав'язані руки та пробита голова. Його авто стояло неподалік. Правоохоронці відкрили 3 кримінальні справи. Я нагадаю, Безбабченко 4 роки очолював так звану Тираспольську адміністрацію. У президентських перегонах 16-го року підтримував тодішнього главу Придністров'я Євгена Шевчука. Після його програшу Безбабченко втік із невизнаної республіки. У ЄС просять обмежити функції СБУ. У Службі безпеки варто зосередитися на контррозвідці, протидії тероризму та захисті державної таємниці. А от про боротьбу із економічною та організованою злочинністю забути. У представництві ЄС в Україні запевняють, що це посилить довіру до служби як з боку іноземних партнерів, так і серед громадян. Крім того, європейці перевірять нещодавно ухвалений закон про мову. До кінця року це має зробити Венеціанська комісія. Я нагадаю, цей документ Рада ухвалила 25 квітня цього року. У Нідерландах та Великій Британії стартували вибори у Європарламент. Хто є фаворитом голландської компанії і навіщо голосують британці, які вирішили вийти з ЄС? Розкаже Тетяна Логунова. Вибори до Європарламенту – як лакмус настрою в Україні. Для голландських політиків сьогоднішнє голосування – це репетиція виборів парламентських, які відбудуться за 2 роки. Основні конкуренти визначені – ліберали чинного прем'єра Марка Рютте і праві євроскептики з Форуму за демократію. Ця порівняно молода сила кілька місяців тому приголомшила політичних метрів, вигравши місцеві вибори.
Партія «Форум за демократію» починалася як аналітичний центр, який доклав чимало зусиль, щоб провести в Нідерландах референдум щодо ратифікації угоди про асоціацію Україна-ЄС. Тепер ця політсила виступає проти міграції і за вихід Нідерландів з Євросоюзу, Шенгену та Паризької кліматичної угоди. Триває волевиявлення сьогодні і в країні, яка з Євросоюзу виходить. Планувалося, що у Великій Британії на момент голосування Брекзит вже відбудеться і вибори скасують. Утім, не встигли. Тож сьогодні голосують за депутатів, яких після виходу країни з ЄС одразу ж відкличуть з Європарламенту. Якщо ми вийдемо з євроспільноти, а кажуть, що це станеться не пізніше жовтня, то тоді це голосування безглузде витрачання грошей. Якщо не вийдемо, то чи голосує взагалі хто сьогодні? Оскільки ми не вийшли вчасно з ЄС, то ми повинні брати участь у виборах. Що ми можемо зробити? Це питання до політиків, яких ми обираємо. На дільницю прийшов і головний євроскептик країни Найджел Фарадж, який, і це не жарт, заснував нову політичну силу, щоб піти на вибори до Європарламенту. Називається вона «Брекзит». Тобто сьогодні ви голосуєте, щоб потрапити до Європарламенту, з якого хочете якнайшвидше вийти? Так, до 31 жовтня. Сподіваюся стати депутатом, який пропрацював менше за всіх в історії Європарламенту. Такий план. Завтра виборчу естафету підхоплять Чехія та Ірландія. В суботу голосуватимуть Латвія, Мальта та Словаччина. А решта країн ЄС обиратиме Європарламент у неділю. Загалом право голосу мають понад 400 мільйонів людей. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Останні дні Терези Мей на посаді прем'єра. Вже завтра вона може повідомити про свою відставку. Про це говорять люди із її близького оточення. Хто завдав іще одного удару у спину прем'єрові, розповість Світлана Чернецька. Вона у Лондоні. Кінець уже близько. Тереза Мей пакує речі на Даунінг-стріт 10. Принаймні, в цьому запевняють джерела з її оточення. За прогнозами, вже завтра прем'єр оголосить про свою відставку. І зробить це не з власної волі, а під тиском депутатів. Зокрема, і з її партії. Завтра місіс Мей зустрінеться з головою комітету 1922, який відповідає за вибори лідера консервативної партії. І опиниться притиснутою до стінки. Прем'єру дадуть вибір – або добровільно оголосити про відставку, або комітет змусить її піти. Для цього навіть змінить правила партії. Ще одним ударом для Мей стала відставка її соратниці Андреа Летсом. Лідер Палати громад стала 21-ю чиновницею, яка пішла з уряду через незгоду з Брекзитом, а точніше через підхід прем'єра до його втілення. Я виступала за Брекзит останні 3 роки і просто не змогла підтримати деякі зміни до угоди щодо виходу з ЄС, які запропонувала прем'єр-міністр. Це був дуже складний день. Втім, на посаді прем'єра Тереза Мей працюватиме навіть після відставки, щоб не залишати країну без голови. Але затримається ненадовго. Вибори нового лідера консервативної партії триватимуть близько 3 тижнів. Та навіть якщо завтра прем'єр якимось дивом утримається в кріслі, їй все одно лишилися лічені дні. На додачу до всіх попередніх проблем, у неділю оголосять результати виборів у Європарламент. А на них консервативну партію чекає масштабна поразка. І зрозуміло, що відповідальною за неї є саме лідер партії. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Нацрада із питань телебачення та радіомовлення має відновити повноцінну роботу попри кадрові зміни. Про це заявляють у спілці журналістів України. 5 членів Нацради вже запропонували провести засідання 28 травня. Прізвище чи Порошенка, чи Зеленський, ми б не хотіли, щоб Нацрада була батогом для ЗМІ, так само, як і податкові структури і інші. Тому найближче ми б все-таки хотіли дійсно таку публічну позицію, що в нас не буде жодного адміністративного важелю як таких, а вже потім ми переведемо подих і будемо спокійно говорити про медіарегулювання, про захист інформаційного простору. Але ми б хотіли, щоб знову ж таки менше було політичних спекуляцій, а було більше розмов, які б виходили з інтересів захисту інформаційного простору і дотримання принципів свободи слова в Україні.
Харківський окружний апеляційний суд сьогодні не зміг винести рішення щодо законності подорожчання проїзду у Харкові. Засідання перенесли через відрядження судді. Я нагадаю, нові розцінки мерія затвердила на початку лютого. Вартість поїздки у наземному транспорті зросла із 4 до 6 гривень, а у підземці – до 8. Активісти оскаржили це рішення у судді, і той на час розгляду справи повернув старі тарифи. Але у міськелектротрансі на це не зважають. Так само, як і на протести людей. Чи стали вони надавати більш якісні послуги? Останнім часом зросла кількість аварій, пов'язаних зі сходженням трамваїв. Це є також факт. Є випадки, коли були постраждалі особи. Чому так відбувається? Ми тариф постійно підвищуємо, а ось ці брюхти, так звані трамваї, їх вони стають все частіше і частіше. Вкладаємо дуже великі гроші, кількість і в капітальний ремонт трамваїв, і в рельс. Огромное волшебство, потому что этим надо заниматься. Этот путь ни одного, ни двух, ни пяти, к сожалению, нет, потому что иначе не весь бюджет должен был отправить. На Львівщині ліфт розчавив 2 чоловіків. Трагедія сталася на приватному підприємстві, де обидва працювали вантажниками. Подробиці знає Христина Гашенко. Село Бучали. За високим парканом будівля приватного підприємства. Саме там загинули 2 працівників. У складському двоповерховому приміщенні внаслідок падіння вантажного ліфту загинуло 2 чоловіків 1996 та 1987 років народження. Місцеві рятувальники підняли вантажний ліфт і витягнули тіла 2 загиблих. Попри трагедію, на території складу техніка працює. На підприємстві налаштовані агресивно. Говорити про те, що сталося тут, відмовляються. Я нічого не можу говорити, бо я не був там. Тим часом біля складу в чергу вишикувалися з 10 вантажівок. Ворота на підприємстві закриті на замок, на територію нікого не пускають. Вантажівки, які привозять та забирають будматеріали, стоять від самого ранку. Водії ваговозів про трагедію на складі чули. Втім, як саме загинули чоловіки, не знають. Хто з нами що буде говорити? Нас там не пускають. Телефоном представник керівництва фірми повідомив небагато. Загиблі чоловіки – жителі сусіднього району. В компанії працювали вантажниками понад рік. Вони працювали у нас, але зараз я більше якоїсь там додаткової інформації вам надати не можу. У поліції також поки що не розголошують версії, чому саме ліфт упав на людей. Місце трагедії нині під пильним наглядом. Вчора було прийнято рішення про виставлення охорони, збереження речових доказів, тобто до моменту, поки не завершиться експертизи, всі необхідні експертизи. Було виставлено охорону для того, щоб десь не могли вплинути з інших сторін. У поліції за статтею порушення правил безпеки під час виконання робіт відкрили кримінальне провадження. Якщо винних знайдуть, їм загрожує до 8 років позбавлення волі. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область. Закарпаття досі у полоні негоди. Протягом 3 діб в області випала місячна норма дощів. Як будуть випливати з ситуації обласні депутати та чиновники, розкаже Мар'яна Мартин. Приблизно опівночі Ірину Чубирко із села Тур'яполяна розбудив шум. Її хату затопило. Ми внезапно почали все, холодильник і всю техніку, то і раз позираємо, все, бетон почав рухати, горі, і все. Річка вийшла з берегів. Від ранку рятувальники відкачують воду з будинків. Було підтоплено близько 62 дворогосподарств, із них 31 житловий будинок. Мости пошкоджено, а між селами Порошково і Свалявка стався зсув ґрунту. Внаслідок підняття рівня річки, внаслідок опадів відбувся зсув ґрунту і дорога в даний момент перебуває в аварійному стані. Близько 70 дворів підтопило на Перечинщині. Ще вчора тут була галявина для відпочинку з альтанками. А он за тими деревами зазвичай протікає ріка Тур'я. Через інтенсивні дощі води її вийшли на заплаву і вже буквально в кількох сантиметрах від дороги. А на Іршавщині річка Боржава підтопила трасу Мукачево-Ругатин. Шляховики рятують проїзд мішками з піском. Не минулося без жертв. У Воловці п'ятикласник на перерві побіг дивитися, як річка вийшла з берегів і впав у воду. Очевидці намагалися врятувати хлопця, проте безуспішно. Його досі шукають надзвичайники. Загалом по області
області затопило понад 800 гектарів сільських угідь та 170 гектарів пасовищ. Обласні депутати зібралися на позачергове засідання. Вирішують, як компенсувати людям збитки. Виділили 2,5 мільйони гривень для надзвичайників. Звернулися по допомогу до Кабміну. Кажуть, наслідки негоди могли бути не такими серйозними, якби в Раді звернули увагу на протипаводкову програму «Тиса». Як мінімум десяток років вона не фінансується. Да, звичайно, якщо б було відбудовано дамбові простори, то відбудовано польдерну систему, так як воно передбачено, ми б цей пік паводків зараз пропускали без проблем. Синоптики попереджають, негода ще кілька днів не відступатиме. Через територію Польщі і Словаччини до нас підійшла чергова хвиля опадів. Вона прокручується, знову ж таки, зробить оберт, повернеться до нас, буде дарувати нам нові опади. Дощі припиняться, кажуть, в обласному центрі гідрометеорології лише у вихідні. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. Розкол у команді Трампа. CNN повідомляє про сварку двох чиновників із найближчого оточення президента. Про кого йдеться, знає Дмитро Онопченко. І як у команді Трампа бізнесмена, так тепер уже і Трампа президента, завжди були улюбленці. Ті, кому він довіряє більше за інших. Ті, в кого завжди є прямий доступ до першої особи. І в нинішній адміністрації це дві людини. Держсекретар Майк Помпео і радник з національної безпеки Джон Болтон. Про них кажуть, мовляв, це права і ліва рука президента. Ті, хто проводить його політику. Але зараз, як дізналося CNN, із джерел в оточенні глави держави, вони посварилися. І серйозно. Люди, які зсередини бачать те, що відбувається у Білому домі, діляться з журналістами. Конфлікт не через плани або рішення. Бачення зовнішньої політики в обох чиновників практично однакове. Мовляв, проблема в іншому. Начебто Болтон постійно тягне ковдру на себе. Намагається перебрати повноваження, бути першим серед рівних. Співробітники і Білого дому, і Держдепу на умовах анонімності розповідають, напруження між двома топ-чиновниками наростало давно. То Джон Болтон у Твіттері раніше за інших про свою позицію напише, коли це ще ні з ким не узгоджено, то спробує протиснути рішення, яке в компетенції глави Держдепу. CNN наводить слова дипломата з оточення Помпео, мовляв, Болтон занадто часто розігрує себе держсекретаря. І це вже призвело до того, що на нарадах у президента дві ключові особи його команди постійно сперечаються. Проблема ще й в тому, що вони, як люди, абсолютно різні. Помпео стриманий і дипломатичний, а Болтон відкритий і різкий. Помпео завжди змовчить, щоб не конфліктувати публічно, а Болтон, навпаки, завжди гучно висловить свою позицію, якщо, наприклад, не згоден із главою Держдепу. Помпео полюбляє проводити довгі наради, а Болтон діє інакше. Він сам на сам неофіційно зустрічається із першими особами або із президентом, аби домовитися про рішення. Останньою краплею стало те, що Болтон, маючи особисті зв'язки у спецслужбах, просто перед обговоренням у Трампа отримує найсвіжішу оперативну інформацію. І завжди більш підготовлений і поінформований, і хвалять його, а не Помпео, який насправді проводить більшу частину роботи. Але це залишається непоміченим. Конфлікт зайшов так далеко, що вже і не зрозуміло, що здатне примирити. Двох ключових чиновників, які несподівано із членів однієї команди, перетворилися на суперників. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Інститут педіатрії, акушерства та гінекології потребує негайного ремонту. Допомогти лікарні взялися жінки. Де візьмуть гроші? Про це у матеріалі. Успішні бізнесвумен, громадські активістки, волонтери та політики. Їхні професії та покликання різні, однак об'єднує усіх одна мрія. Кожна з нас мріє про щастя. Тож саме про жіноче щастя сьогодні ми будемо говорити разом з спікерами на жіночому форумі. На форумі говорили про кар'єрні успіхи, однак головна мета заходу – благодійність. Вхід на захід для всіх жінок вільний, але ми будемо звертатись до учасниць, щоб ми могли зібрати можливу допомогу фінансову для ремонту дитячої реанімації Інституту акушерства, педіатрії та гінекології. Це реанімація для новонароджених дітей, вона потребує ремонту із всієї потреби, яка існує цієї лікарні. Держава сплачує всього-навсього 10%. Це катастрофічна ситуація. Це 76. Року. Тут не було ніякого взагалі капітального ремонту ні разу. Все, що є, це тільки косметичний ремонт. Історію столичного інституту педіатрії, акушерства та гінекології ми розповідали ще місяць тому. Через систематичне недофінансування умови в медзакладі з кожним роком лише погіршуються. Тут, звичайно, це ми вимити не можемо, тому що це просто катастрофічно, ми повинні щось робити.
І вирішувати проблему потрібно негайно, переконує головний лікар інституту Любов Слєпова. Адже з кожним роком кількість дітей з вродженими вадами збільшується. Протягом 18-го вдалося врятувати 100 дітлахів. До нас дітки приїжджають не діти, а вони приїжджають в утробі матері, вже знаючи, що є ця патологія, і ми їм допомагаємо в перші хвилини життя. Тобто, якщо її не прооперувати або в найближчі хвилини, або в години чи в дні, то дитина помирає. І це врятовані чиїсь життя. Рятують, зізнається головний лікар, лише завдяки золотим рукам колег. Часто в інститут звертаються майбутні мами з серйозними захворюваннями. Наприклад, дуже тяжкі захворювання серцево-судинної системи. Багато жінок, що прибувають до нас з цією патологією, приїжджають і кажуть, я дуже хочу стати мамою, але мені заборонили лікарі народжувати, сказали, що це для мене має величезний ризик. Ми стараємося допомогти таким жінкам. Це не тільки з проблемами серцево-судинної системи, а з проблемами з цукровим діабетом, з онкологією. І подібних випадків десятки. Допомагають усім. Однак умови, в яких працюють лікарі, необхідно покращити. А в інституті – провести негайний ремонт. І поки фінансування держави недостатнє, єдина надія медзакладу – це волонтери. Оксана Григорєва, Леонід Аборін, подробиці, телеканал «Інтер». У Черкасах син колишньої судді нацькував двох стафордширських тер'єрів на собаку свого знайомого. Двоє бійцівських псів пошматували тварину та завдали чималих поранень її господарю. Це перший візит Івана Атамася до поліклініки після тижня лікування в стаціонарі. Хірург із жахом оглядає травми. Хлопець дістав їх, коли намагався захистити свого собаку від двох розлючених бійцівських псів. Я старався захистити. Дану хлопець підібрав 6 років тому на вулиці ще цуценям, і вона одразу стала улюбленицею родини. Хлопець розповідає, тиждень тому сиділи компанію, в якій був і його однокласник Юрій. Несподівано для всіх, той спустив двох своїх стафордширів на Дану. Плями крові видно й досі. Пси розірвали собаку на очах десятків людей. Свідки стверджують, власник навіть не намагався їх відтягнути. Судячи з того, що я йому підійшла і, в принципі, казала, що ось забери, будь ласка, то і він відпустив цей час, то можна судити, що свідомо. Власник стаффордширів Юрій Дерунець – непроста особистість. Колишній співробітник виконавчої служби та Державної служби охорони, син колишньої судді Соснівського районного суду Черкас. На його рахунку три ДТП та керування у нетверезому стані. Щоправда, покарання за це Юрій не поніс. Аби розпитати про те, що сталося, ми приїхали до чоловіка додому. Це ті самі собаки, які розірвали Дану і накинулись на Івана Атамася. Бабуся Юрія, пані Марія, запевняє, пси її, а Юрій лише іноді з ними гуляє. У те, що вони когось покусали, не вірить. Ну а як вони слухаються вас більше чи Юру? Ну вони можуть і вас навіть слухатися. День-два можуть, вони всіх, кого хочеш, бо вони, я говорю, в дом заходиш, вони тільки попрыгали і улеглись, і лежать. Нікого, нічого. Вона бібінниця. Найде. Це вже інший район Черкас. Рівно рік тому на цьому дитячому майданчику Андрієві довелося рятувати місцеву дворову собаку Найду від тих самих стафордширів Юрія Дерунця. Вони прям травили ось тут, її збивав, цю собаку. Ну, вони гризли її, а вони ще й пінав. Там питання задавав, замначальнику веде. Говорю, як питання вирішується? Ніякої реакції там не було. Так само, як і Андрій Ліньов, Іван звернувся до поліції. Заяву прийняли, але провадження поки не відкрили. Я так розумію, що працівник очікує довідки від постраждалого про те, які тілесні ушкодження були нанесені. Тим часом, за словами Івана, власник тер'єрів-вбивць вже почав погрожувати очевидцям кривавої бійні, аби ті не давали свідчення у поліції. Артем Антоненко, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси. У столиці відкрився книжковий арсенал. На що сьогодні найбільший попит та чому за минулий рік 60% українців не прочитали жодної книжки, розкаже Ольга Клюєва. Чекали довго, з 9 ранку, щоб потрапити. Черги, ажіотаж і невеличкий скандал – це вже типові прикмети книжкового арсеналу. Цього року про неможливість представити свої твори на головному книжковому ярмарку країни заявили письменники, які пишуть про війну. Без жодних пояснень організатори відмовили в участі спеціалізованим видавництвам. Міністерству у справах ветеранів довелось втручатися.
Так, ми перемогли. Тут у нас більше 80 книжок. Майже жодна з котрих не потрапила би сюди, якщо б цього намету не було. Тому була чи змова, чи якісь російські засновники, це не моя мета, це виясняти все. Моя мета – максимально дати можливість людям побачити ветеранські книги. Для військової літератури встановили окремий намет перед входом. І, як стверджують продавці, інтерес до теми українсько-російської війни у читачів не зменшується. Подивіться, ми ще не почали працювати, а люди вже приходять і просять нас продати книжки. Звичайно, це цікаво людям. Соціологія фіксує тривожну тенденцію. Понад 60% українців за весь минулий рік не прочитали жодної книжки. Видавці спостерігають падіння попиту на розважальні книжки за рахунок підвищення інтересу читачів до корисної літератури. Сьогодні модно читати книги, які можуть навчити, але водночас залишаються простими і теплими. Зараз модно читати книги, на яких ти можеш щось навчитися, але вони написані простою мовою. Останніх 2 років спостерігається тенденція, що люди трохи змучилися від більш серйозної літератури і йдуть до більш простої, до більш зрозумілої. Також продавці не перший рік констатують, що переважна більшість покупців книг в Україні – це жінки. Читачки визнають, як легко на книжковому арсеналі втратити контроль за грішми. Я свою картку взагалі залишила, бо в тому році я мала необережність прийти і просто всі кошти, які були, я витратила на купівлю книг тут. Свято книги на Печерських пагорбах триватиме до кінця тижня. Ольга Клюєва, Максим Чемблін, телеканал «Інтер». Але українських діаспор створюють у столиці українці з усього світу. До Русанівського парку сьогодні завітали представники 12 країн. Які дерева посадили та для чого ця алея, дивіться далі у сюжеті. Віта живе у Туреччині вже понад 25 років. Каже, попри те, що нині її життя повністю пов'язане з цією країною, сумує за батьківщиною. Тому і вирішила залишити тут частинку себе. В Туреччині дуже багато дерев. Ми подивилися, яке дерево приживеться в Україні. Тому що, якщо посадити те ж саме олівкове дерево, воно в Києві не зможе жити, тому що воно холод не переносить. Тому ми вибрали дуб, те, що вже точно воно буде жити тут і буде від української громади Туреччини. Садити дерево на алеї діаспор українка приїхала разом із чоловіком. Я дуже люблю цю країну, бо між Україною і Туреччиною насправді багато спільного. Тому я вирішив підтримати свою дружину та посадити тут дерево разом. Хочу, щоб у цій країні щось нагадувало і про мене. Дуби, сосни, тополі, горіхи та бук. Для висадження кожна діаспора обирала своє дерево. Ми будемо саджати калину. Це так вирішила діаспора, тобто ми збирали голоси і проголосували всі за калину. Так, так, більшість голосів за калину. Це як особлює Україну. Ми сумуємо за Україну кожного дня. Участь в алеї бере понад 100 держав по дереву від країни. Саджатимуть алею кількома етапами, адже зібрати всіх одразу, кажуть ініціатори, неможливо. Ми плануємо на кожен сезон, тобто 2 рази на рік можна висаджувати, це весна і осінь. Ми плануємо до 20 дерев кожного разу висаджувати. От таким чином, я думаю, 2-3, можливо, 4 роки і вже повністю сформується алея. Вони пишуть, приїздитимуть сюди, бачитимуть свої дерева. І таким чином є надія, що ми створимо все ж таки майбутнім культурний центр. Біля кожного саджанця залишають пам'ятний напис. Так, за словами організаторів, ця алея символізуватиме зв'язок з українцями в усьому світі. Іванна Еліна, Василь Миновщиков, подробиці, телеканал «Інтер». Триває кінофорум у французьких Каннах. Цього року вже традиційно там працює український павільйон. Що там відбувається, розкаже Ірина Іванова. Український павільйон – один з десятків, які вишикувалися на знаменитій набережній Круазет. Звідси відкривається розкішний краєвид на Середземне море. Проте національним представникам, які працюють на цих майданчиках, відпочивати ніколи. Тут просувають кіно. Український павільйон у Каннах відкрився 2008-го і помітно подорослішав за цей час. Збільшилися масштаби вітчизняного кіно. Другий рік поспіль Україна представляє в конкурсній програмі свої повнометражні роботи.
Приходять продюсери, дистриб'ютори, режисери. Що для мене дивно і особливо і приємно, те, що цікавляться вже конкретними проектами. Приходять китайці і кажуть: о, ваша мавка ще не вийшла в прокат, ми вже так довго про неї чуємо, коли нарешті. Ну, тобто, це вже такий професійний рівень. І також тіше, що нас перестали сприймати як таку країну, яка може надавати тільки сервіс. Нас тепер сприймають як партнерів, з якими можна працювати, можна створювати кіно копродукції. Ділові домовленості, світові прем'єри, конкурсні програми – це далеко не все, що пропонує один з найбільших кінофорумів у світі. У рамках Каннського кінофестивалю діє навчальна програма для режисерів-початківців «Сінефондасьйон». Український режисер і сценарист Дмитро Сухолиткий-Собчук бере в ній участь зі своїм повнометражним фільмом «Памфір». У нас вже проведена частина кастингу, у нас вже проведена більша частина вибору локацій. Значить, іде робота дистантна з тими акторами, які були відібрані в другий тур. Ми отримали перше невелике фінансування від Українського культурного фонду. Ну, завдяки ньому ми провели от, власне, цей кастинг. Зараз ми чекаємо на відповіді від різних фондів і в планах запустити зйомки восени. Тож цілком можливо, наступного року Дмитро братиме участь у фестивалі як конкурсант. А вже завтра в Каннах глядач побачить ще одну стрічку, у виробництві якої брала участь Україна. Це короткометражка «Анна». Режисер Декель Бренсо з Ізраїлю. Продюсери – українці. Цей фільм змагатиметься за золоту пальмову гілку фестивалю в номінації «Короткий метр». З Лазурового узбережжя Ірина Іванова, Володимир Дєдов. Подробиці – телеканал «Інтер». Чому агент 007 опинився у лікарні? За що пропонують штрафувати туристів у Чорногорії? Та де працюватиме перше у світі підводне таксі? Про це у нашому огляді. Жертвами негоди у США стали щонайменше семеро людей. Центром країни пронеслися потужні бурі та одразу кількадесят торнадо. Найбільше дісталося Міссурі. Стихія добряче пройшлася по столиці штату Джеферсон-Сіті. Там серйозні пошкодження будівель та інфраструктури. У деяких містах в Оклахомі і Канзасі через загрозу підтоплень оголошена евакуація. В Арканзасі загроза руйнування дамби на одній із місцевих річок. У Римі туристи зафільмували драматичний порятунок під час пожежі. Мешканець 4-го поверху півгодини просидів на кам'яному виступі стіни, за якою вирувало полум'я. Рятувальники спочатку збили вогонь потужними струменями води і вже тоді підняли кран, щоб безпечно зняти погорільця. Чоловік не постраждав, а от помешкання стихія зруйнувала майже дощенту. Агент 007 загримів до лікарні. Акторові Деніелові Крейгу зроблять операцію на щиколотці після травми, отриманої під час знімання 25-го фільму «Бондіани на Ямайці». Представники артиста запевнили, втручання незначне, і за два тижні Крейг має повністю відновитися. Як саме він дістав травму, не уточнюється. Прем'єра чергової серії шпигунської саги, офіційна назва якої поки залишається в таємниці, відбудеться у квітні наступного року. У Нью-Йорку розпочався щорічний тиждень флоту. Його відкрив парад суден. Уздовж узбережжя пройшли військові катери, човни берегової охорони та пожежної служби. Один з них розважив публіку кольоровим фонтаном. Тиждень флоту проводять вже понад 30 років напередодні Дня пам'яті. У його рамках організовують екскурсії, концерти та інші заходи, щоб звичайні люди могли зустрітися з моряками та більше дізнатися про можливості сучасних морських служб. Підводна мандрівка за онлайн-викликом. В Австралії сервіс замовлення таксі за допомогою мобільного додатку запустив нову послугу переміщення за вказаним маршрутом океанськими глибинами. Проект поки що розрахований на екскурсії вздовж великого бар'єрного рифу і коштує недешево – близько $2000. Експериментальний атракціон працюватиме до 18 червня. Надалі ініціатори обмірковуватимуть доцільність підводних мандрівок і в інших місцях. 600 євро штрафу за прогулянку в бікіні. Таке суворе покарання пропонують запровадити на чорногорському курорті. За виховання туристів взялася влада Будви і запрошує жителів долучитися до розробки правил міського життя. Серед ініціатив – штраф на 500 євро за появу на вулиці з оголеним торсом та 700 євро за споживання їжі та напоїв у громадських місцях. Нові правила мають регулювати такі сфери життя, як паркування, сортування сміття та інше. Обговорюватимуть їх упродовж двох наступних місяців. У Мексиці на аукціон виставлять конфісковані автівки преміум-класу. З молотка планують пустити 82 ламборгіні, порше, броньовані джипи та мінівени, що раніше належали місцевим мафіозі, наркоторгівцям і корупціонерам. У торговані гроші уряд обіцяє інвестувати в розбудову найбідніших регіонів.
Це всі новини на сьогодні. Підсумки цього тижня завтра о 20-й підіб'є Олексій Ліхман. Побачимось.